Вітаю, друзі! Таку фантастичну паску ви ще точно не готували. Це паска княжа з яблуками, одна із моїх улюблених перлинок із моєї книги «Великодня випічка». Вона дуже пухка, ніжна, соковита та цікава, однозначний фаворит. Тож до роботи. У миску налийте 100 мл молока, нагрітого до 35 градусів Цельсія. Покришіть до нього 25 грамів пресованих дріжджів. Ви уже знаєте, що найкращий вибір при приготуванні здобного тіста – осмотолерантні дріжджі духмяна хата. Досипте 30 грамів цукру і перемішайте усе до однорідності. Залишіть за кімнатної температури на 10 хвилин. Окремо у чашу викладіть 4 яйця. У мене яйця середнього розміру. Докладіть 70 грамів цукру та 3 грами солі і нехай далі трішки попрацює техніка. Збивайте на середніх обертах міксера приблизно 5 хвилин до світлої пишної маси і повного розчинення цукру. Тим часом у миску просійте 530 грамів борошна. Цього разу я для паски використала сильне борошно Зернарі Селект із високим вмістом білка 13,46 грама. Тому далі будемо дуже уважними при його додаванні, адже сильне борошно забирає на 10-15% більше вологи, ніж звичайне. Отже, влийте до яєчної маси дріжджову і коротко перемішайте. А далі поступово порціями починайте додавати підготовлене борошно. Додайте спочатку приблизно четвертину борошна. А далі поміняйте насадки з вінчиків на гаки і на найнижчих обертах поступово починайте додавати решту борошна. Ні в якому разі не додавайте усе борошно відразу, завжди орієнтуйтесь на консистенцію замішаного тіста. Перший час замісу тіста приблизно 10 хвилин, тому додавайте борошно поступово із інтервалами. Сильне борошно створить міцний каркас, але воно потребує тривалого замісу. Як бачите, у мене пішло 470 грамів сильного борошна і залишилось у мисці приблизно 60 грамів. Це абсолютно нормально, адже сильне борошно значно сильніше поглинає у себе вологу. Якщо ж у вас буде звичайне борошно вищого гатунку, то воно, скоріш за усе, піде усе. Не бійтеся його місити довго, навіть і 15 хвилин, поки воно не стане ідеально гладким. Тісто має стати однорідним і почати відлипати від стінок миски та тягнутися. Це означає, що розвинулась глютенова сітка, яка буде тримати жир. Якщо додати масло в слабке невимішане тісто, то воно розпливеться. Тільки коли тісто стане гладким, починайте додавати холодне масло кубиками. Масло має бути холодним, але пластичним. Дістаньте його з холодильника безпосередньо перед введенням. Наріжте шматочками розміром приблизно 1,5 на 1,5 см. Якщо воно у вас занадто тверде, злегка постукайте його качалкою, щоб воно стало гнучким, але не розтануло. І ось тут прийшов найвідповідальніший момент. Ні в якому разі не додавайте відразу усе масло. Додайте 2-3 кубики масла в тісто і продовжуйте заміс, доки масло повністю не зникне в тісті. Спочатку воно буде ковзати, але за 1-2 хвилини вбереться. Тільки після цього додавайте наступну порцію масла. В результаті тісто змінить колір на більш жовтуватий, стане блискучим, дуже м'яким і перестане липнути до рук. Це забезпечить ніжність тіста. Адже коли ви додаєте холодне масло в кінці, воно не змішується з борошном на молекулярному рівні, а створює тонкі жирові прошарки між волокнами глютену. А при випіканні це дає чудовий підйом і ту саму здобність. Холодне масло шарами вмішується між сформованими глютеновими волокнами. Перевірте замішане тісто на глютенове вікно. Це найнадійніший спосіб зрозуміти, що ви додали достатньо борошна і добре вимісили тісто. Перевіряйте після того, як ввели усе холодне масло і вимішували його хоча б ще 10 хвилин. Для цього змастіть пальці краплею олії, відщипніть шматочок тіста розміром з волоський горіх і повільно розтягніть його в різні боки, формуючи тонку плівку. В ідеалі тісто розтягнеться до стану дуже тонкої, майже прозорої мембрани.
Це і означає, що борошна достатньо, і воно сформувало міцний каркас, який втримає і багато масла, і багато яблук. Ця паска містить яблука. Під час випікання вони виділяють пару. Якщо глютенове вікно сформоване і каркас міцний, ця пара залишиться всередині бульбашок тіста, роблячи паску пишною. Якщо ж каркас слабкий, пара просто розірве тісто і паска вийде важкою. Прийшов час додавати наші яблука. Нам потрібно 200 грамів почищених і нарізаних невеликими шматочками досить тугих, не надто соковитих яблук. Додайте до них столову ложку борошна і перемішайте. Яблука – це додаткова волога. Щоб вони не зіпсували структуру паски, додавати їх потрібно у самому кінці, коли усе масло вже увібралося. Вмішувати можна вручну чи на дуже низькій швидкості буквально 30 секунд, щоб просто розподілити їх по тісту. Оскільки в рецепті багато жиру і соковитих яблук, таке тісто підніматиметься трохи довше, ніж звичайне. Отже, накрийте посуд з тістом харчовою плівкою і дайте йому мінімум 2 години для першого підйому в теплому місці. Тісто повинно збільшитись в об'ємі у 2,5-3 рази. Друзі, нагадую вам про свою нову книгу «Великодня випічка». Це велика, якісна книга подарункового формату, у якій ви знайдете 65 святкових рецептів від цікавих пасок до великодніх баранців, кексів і крафінів. До кожного рецепту є велике кольорове фото, щоб відразу було видно, що має вийти. Якісний папір, поліграфія та тверда обкладинка вас приємно здивують. Для замовлення пишіть мені на Viber. Я буду випікати паски у металевих роз'ємних формах. Я змастила дно і стінки форм тонким шаром вершкового масла і прикріпила до них пергамент. Отже, розкладіть тісто у підготовлені форми. У мене вийшло 2 паски. Одна діаметром 15 см, а інша діаметром 13 см. Заповнюйте форми трішки більше, ніж на 1/3 їхньої висоти. А далі накрийте харчовою плівкою і залишіть за кімнатної температури не менш, ніж на 1 годину. Усе, в духовку їх. Випікайте на рівні нижче середнього за температури 175 градусів Цельсія приблизно 35-50 хвилин в режимі вверх-низ без конвекції до готовності. А ось і наші красуні. Готовність пасок перевірте дерев'яною шпажкою. Вона повинна виходити із центру паски сухою. Пам'ятайте, що через яблука метод сухої палички інколи може бути оманливим, бо ми можемо влучити в шматок яблука. Нехай паска після духовки 5-7 хвилин відпочиває у формі, щоб структура м'якоша трохи зміцніла. А далі вийміть із форми і не забудьте охолодити їх на решітці до кімнатної температури. А також своєю щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. За бажанням ви можете прикрасити паску глазур'ю чи посипати зверху цукровою пудрою. У моїй книзі ця паска декорується ожиновою глазур'ю. Ну що, глянемо, яка ця красуня всередині. Що тут сказати? Яблука додають цій ніжній пасті особливий шарм, соковитість, ніжність і легку кислинку. Вони практично розчиняються у тісті і чудово доповнюють собою ніжну, маслянисту структуру цієї паски. Це дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.